Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернєвська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Людський череп знайшли в урні для сміття. 32 депутати підтримали виділення фінансування «Миколаївоблтеплоенерго». Сьогодні вранці в урні для сміття біля зупинки громадського транспорту на вулиці Садовій знайшли череп людини. У ньому частково відсутня лобова і тім'яна кістки. Світлана, продавчиня магазину, розташованого поруч, не називає прізвище. Жінка говорить, череп побачила, коли приїхала поліція. Я просто виглянула у вікно. Спершу дівчатка співробітниці виглянули, а потім я. Ось таким ось чином. Знахідку відправили на судово-медичну експертизу. Ймовірно, череп викопали, тому що на ньому присутні сліди піску, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Судово-медичний експерт, оглянувши знахідку попередньо, фахівець дійшов до висновку, що це людський череп. Він дуже давній. Для встановлення обставин і статі, взагалі віку цих кісток, він буде направлений на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, як того вимагає процедура у подібних випадках, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Розслідування триває. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одна людина загинула та одна травмована в аварії, яка сталася в ніч проти неділі на проспекті Богоявленському в Миколаєві. Травмований чоловік перебуває в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Стан його тяжкий, розповідає Ігор Скоропят, завідувач нейрохірургічним відділенням. В суботу в результаті ДТП поступив пацієнт, який поступив до реанімаційного відділення з політравмою, черепно-мозкова травма та поєднана з торакальною травмою. В принципі, на той період його стан був важкий. Зараз він також залишається важкий, хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Обидва чоловіки, які потрапили в аварію, патрульні поліцейські. З чорною стрічкою на жетоні про втрати в лавах правоохоронців, розповідає начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Ніч суботи на неділю трапилася дорожня транспортна пригода в місті Миколаєві. За участю двох співробітників патрульної поліції, один з яких був за кермом, це Сергій Афанасьєв, які в ніч приблизно 11 години вони рухалися по проспекту Богоявленську в бік міста, де не впоралися з керуванням, допустили зіткнення з опорою, після чого отримали тілесні ушкодження Сергія, який знаходиться зараз у важкому стані в лікарні, а Ігор отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Під час аварії чоловіки були не при виконанні. Вони були на власному автомобілі, а саме Сергій це керував транспортним засобом, який належить його матері. Він мав право керувати транспортним засобом. Сергій знаходився у відпустці на той момент, а Ігор знаходився на той момент на вихідному дню після зміни. Обставини аварії з'ясовують у Державному бюро розслідувань. Ситуацію поки не коментують. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Депутати Миколаївської міської ради підтримали виділення «Миколаївоблтеплоенерго» 19 мільйонів 800 тисяч гривень для погашення боргів підприємства. Таке рішення було прийнято під час 56-ї позачергової сесії міської ради у понеділок. Підтримали 32 депутати. Орієнтовно для підприємства потрібно 32 мільйони гривень, говорить директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Так як це все затягнулося і глобально затягнулося, то мені потрібно швидше за все не 32 мільйони, а мільйонів, напевно, 36. Ну так, щоб вийти із ситуації. Мені дали двадцятку, грубо кажучи. Мені потрібно буде ще мільйонів 16 мінімум. Про те, що нам потрібні гроші, я сказав ще в листопаді минулого року. І планував всю цю ситуацію заздалегідь. Вийшло те, що вийшло.
Штрафів накопилося за цей час 8 мільйонів. Ну так всяких, податкова, обленерго тощо. Моя задача максимально підготувати і подати тепло до опалювального сезону. Я це зроблю. Все інше – це дрібниці. У Миколаєві відбувся 17-й шаховий турнір «Меморіал Олександра Подольського». 70 шахістів з усієї країни приїхали, аби своєю грою вшанувати пам'ять шахового мецената та почесного президента Миколаївського обласного шахового клубу Олександра Подольського. Одеситу Максиму Криштофору 5 років. Він наймолодший учасник шахового турніру «Меморіал Олександра Подольського». Максим каже, що шахами займається один рік та має другий дорослий розряд. Получилось тобі кого-то виграти сьогодні в шахи? Вдалося тобі когось перемогти сьогодні в шахи? Получилось. Не вийшло. А вчора? Так. А скільки разів ти виграв вчора? Два. Два рази? Так. Миколаївець Володимир Сакун каже, що цьогоріч шаховий турнір за швейцарською системою дає більше несподіванок під час змагань. І не з усіма шахістами мусиш грати. Дуже цікавий турнір вийшов. Дуже цікавий турнір вийшов. Багато дітей грає. Дуже захоплююча подія. Мені все сподобалося. Така боротьба була напружена. Вдалося зайняти третє місце. Трохи незадоволений був. По рейтингу другий, але в цілому добре вийшло. Шаховий турнір зі швидких шахів «Меморіал Олександра Подольського» відбувся за швейцарською системою. Шахісти у кожному наступному турі зустрічалися з опонентами з однаковою або близькою кількістю очок. Також гравцям давали 15 хвилин на партію, кожному з гравців з додаванням 10 секунд за кожний зроблений хід. Переможцем турніру став Олег Будніков з Києва, котрий набрав 8 очок. Друге місце з 7 очками посів Флоуніт Старожилов з Херсону. Замкнув трійку призерів миколаєвець Володимир Сакун з 7 очками. Срібний призер змаган Леонід Старожилов каже, що взяв участь у цьому турнірі вперше. Організація дуже хороша тут. Організація дуже добра. Тут зручне для гри приміщення. Як на мене, одне з найкращих приміщень для гри в Миколаєві, тому що в самому клубі довгий час триває ремонт. Я, в принципі, задоволений. Думаю, більшість гравців теж. Особисто для мене, я вважаю, не дуже складний турнір. Але суперники були, звичайно, сильні. Майстри спорту були, міжнародні майстри. Навіть Олег Будніков грав, найсильніший кандидат майстри спорту України. Тому хороший був склад. Як каже віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко, Олександр Подольський загинув у ДТП у 2002 році, і він свого часу зробив великий внесок у розвиток шахового спорту в області. Ця людина надала такий поштовх розвитку шахів, на той час не бували. Я можу сказати, що у 2001 році першим призом в чемпіонаті Миколаївської області була однокімнатна квартира. Такі призи на той час, як відеомагнітофони, телевізори. Це була така дуже потужна фінансова підтримка шахів. Олександр Олександрович підтримував наших провідних шахістів, які вимушені мусили їхати на дорогі змагання, а фінансової підтримки державної, на жаль, тоді не було, як і сьогодні. Що стосується планів цього турніру, то ми будемо його продовжувати, будемо збільшувати призовий фонд, будемо намагатися, щоб на допомогу велика кількість учасників грала в цьому турнірі, зокрема молодих дітей, які не знали Олександра Олександровича, але чують про нього, знають, що такі люди є, беруть приклад з цих меценатів і, можливо, виростуть, не стануть гросмейстрами, але будуть допомагати шахам. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Випуск новин дивіться о 19:00. До наступної зустрічі.